Усім привіт! В ефірі програма «Двіж Париж» і ми сьогодні завітали не за покупками, а на дуже круту подію, а саме всеукраїнський чемпіонат з кулінарного мистецтва та сервісу «Battle Chefs». Тож ходімо швидше знайомитися і вчитися готувати! Сьогодні тут буде відбуватися справжнє змагання між майстрами своєї справи. Але, мабуть, у цьому батлі кулінарному свої правила – смак, вишукана подача, а потім лицем в салат. Давайте поспілкуємося з суддями, учасниками та дізнаємося, хто кого відправить в нокаут. Що саме чекає сьогодні на події відвідувачів і взагалі гостей чемпіонату, учасників? Отже, ну, по-перше, дуже крута атмосфера, це по-перше. По-друге, ви можете відвідати наш сервіс-клас і арт-клас, побачити вироби наших конкурсантів, здебільшого це студенти. Також сервіс-клас – це тематичні столи, а саме найцікавіше – це майстер-класи від провідних шеф-кухарів України та практичні змагання від наших учасників. А можна готувати будь-що, так? Головне вразити. Ні. Є номінації, є сучасна українська кухня. Ми взяли таку тенденцію, більше хочемо популяризувати українську кухню. Тобто у нас сучасна українська кухня, у нас страви з риби морепродуктів, ресторанний десерт та стародавня українська кухня. Це дуже цікава номінація і я здивований, дуже багато учасників цієї номінації. А хто буде доїдати те, що приготували учасники? Дегустувати. Дегустують дуже досвідчене журі, яке бере участь більше 20 років вже в таких подібних закладах. Я сподіваюся, що ви з ними познайомитеся, і вони вам розкажуть більше про свою роботу. Тобто журналістам і гостям не можна буде? Дегустувати тільки очима, можна дегустувати все, що приготували. А я сподівалася. Я теж. За якими критеріями ви, як суддя, будете визначати переможця? Ну, за критеріями Міжнародної асоціації кулінарів. Тобто по 4 критеріям, які поділені по 25 балів критерій і вже колективними нарадами тоді обговорюється це і визначається. Що вас, зірку кулінарних шоу, спонукало брати участь сьогодні у чемпіонаті? Ну, по-перше, на таких конкурсах ти завжди розвиваєшся. Ти вчишся на своїх помилках, на помилках інших. Ти можеш познайомитися з новими цікавими шефами, з новим підростаючим поколінням. Кулінарне майбутнє, в принципі, росте на таких от чемпіонатах, на таких конкурсах. Дійсно, можна отримати незабутній досвід і дуже цікаві знайомства. Наприклад, сьогодні я тут прийшла, просто мені подарили вже такий від фартушок, пожалуйста, так приємно взагалі. Ви сьогодні як берете участь у чемпіонаті і взагалі які ваші обов'язки? Ми сьогодні виїхали зі своїм стендом «Абрикос». Ми представляємо дуже широкий вибір уніформи для ресторанів. Також компанія «Метро Cash & Carry» представляє дуже хороший вибір продуктів. Запахи тут аж слинка тече. Тільки уявіть, скільки ці майстри пройшли шляху від підгорілої яєчні на кухні до виготовлення таких шедеврів. Я, наприклад, так і залишилась на початковому етапі, тож піду дізнаватися секрети успіху сьогоднішніх гостей. Я
Як тобі сьогодні? Як тобі сьогодні чемпіонати? Я вже тут втретій раз на цьому чемпіонаті, тож я його чекав, мені подобається, я люблю їжу. По мені не видно, але я дуже обожнюю їжу. А ти працюєш за їжу сьогодні? Сьогодні тільки за їжу. І все, більше нічого не дають? Я завжди думаю, вони як? Вони пропонують їжу різну просто. За страусиною м'ясо можна попрацювати. Сьогодні я не знаю, що мені перепаде. А що перепаде, за те й буду працювати. То тобі дають те, що вже всі доїли. Це що поїли, а це об'їдочки такі, і все. І я такий щасливий, ура. Ну. А мені сказали, що? Оце просто люди почули, що я розповідаю правду, що я їм їжу ось, тих учасників, які заготують. А взагалі ну, за таку їжу варто боротися, я так скажу. Тому що наші молоді – це кулінари, які тут зі всієї України приїхали, показують класні штуки. І те реально ці блюда, які вони готують, по-перше, їх дуже шкода їсти. Тому що я не знаю, як ці приходять, і вони починають жюрі його різати, пробувати. Воно дуже красиво виглядає. Ось. Але коли вони попробували, то мені вже не жалко його різати. Я вже беру просто і доїдаю. Гордо. Мені сказали, що я не буду їсти, так що я сподіваюся, що ти підеш і якось домовишся, щоб мені теж трошки... Пішли, там я кусочок м'яса зараз винесу. А що вас надихає на те, щоб стояти постійно біля плити з ножем в руках і не кидати цю справу? Ну, во-первых, меня вдохновляет то, что мой папа был раньше поваром, это раз. А во-вторых, то, что просто мне это нравится, и я от этого получаю удовольствие. А змушували вдома готовати? Тату не бив по руках? Нет, всегда воспринимали это как-то нормально. Просто там, если это было невкусно, мне это говорили откровенно, там, а не как там, если невкусно, там, ой, да, это вкусно. Просто то честно. Потрібно казати да, правду. Да. А якщо жінка засмутиться при тому, коли їй скажуть, що ну, не вдалася страва? Пока что у меня жены нет, и с этим проблемы нет. Як, на вашу думку, полюбити жінкам кулінарію, які вмирають то від побуту біля плити і не можуть уже просто стримати себе? Мені кажется, що нужно очень много пробовать. Если что-то не выходит, потому что иногда вот после таких фейлов ты опускаешь руки, и тебе уже ничего не хочется. У меня очень часто такое бывает. Ну, сейчас уже реже, но ты все равно берешься, и тебе хочется до идеала где-то его докрутить. Дома я вот часто готовлю. И часто разно. Если что-то не выходит, у меня было такое, что семья пробовала 2 недели медовик, потому что он не был идеальным, и он мне нужен был идеальным. На жаль, наша подорож кулінарним світом завершується, але ми провели дійсно класну роботу сьогодні. Поспілкувалися і запевнили, що судні тут надійні, поцікавилися, як учасники будуть виборювати свою перемогу, а також надихнулися кулінарним мистецтвом. Тож я йду далі вдосконалювати свої дуже аматорські здібності, а ми побачимося на наступній яскравій події. До зустрічі!